У селищі Джурин, що на Чортківщині, кілька десятків мешканців перекрили дорогу місцевого значення через орендаря, який вирішив спустити став. Як розповідають селяни, орендар з допомогою сторонніх осіб відкрив шлюз гідроспоруди, яка належить сільській раді, та почав спуск води. Ви хочете спускати став? А що, є вже підносить шлюз? Ви став не спустите, це я вам гарантую. Ігор Степанович, ви став хочете спускати? Я вам гарантую, що ви став не спустите. І так люди стурбовані, якщо спустять став, то у їх криницях зникне вода. Про це телефоном нам розповів місцевий мешканець Петро Павлинів. Нам не показали жодного паперу, що він має право спускати став. По-друге, дамба знаходиться в, як то кажуть, під сільською радою. Тобто він не має права спустити води, так як вона не є його споруда. Його є тільки плесо. От, тобто вода тільки його і риба, все. Діло в тому, що став тримає рівень води, розумієте? Якщо зараз ставок спустять, у нас в керницях не буде води. Мешканці протягом кількох годин блокували дорогу Чортків-Бучач. Згодом до активістів приїхали представники з Тернопільської районної ради. Ситуацію з орендарем та документами на право спустити воду будуть вирішувати вже у вівторок, 29 жовтня.